Вантажні залізничні станції Берегова виповнюються 35 років. З цієї нагоди ми відвідали станцію. Працівники розповіли про свою роботу, керівники підбили підсумки за рік та окреслили плани на майбутнє. Більше розкажемо у сюжеті. З першого сортировочного по п'ятому станціонному свободному в тупік за М8 маршрут готов. Міняйте кабіну, підказуйте. Чергова по залізничній станції віддає команду. Це відбувається на посту електричної централізації станції Берегова. Звідси ведеться організація та керування руху потягів. Святая святых нашей станции. Отсюда происходят все команды, все маневры, которые производятся на станции. Это у нас дежурная по станции здесь сидит, ее пульт. Она занимается открытием сигналов, приготавливает маршруты для отправления, приема поездов. Занимается маневровой работой, также занимается поездной работой. Также у нас здесь присутствует маневровый диспетчер. Он старшей смены, он организовывает полностью всю работу станции, определяет по согласованию с портом, с подъездными путями, куда будут какие составы подаваться, как будут они формироваться, на какие путя принимать поезда, на какие выставлять, какой род груза передачами занимается. Залізнична станція Берегова – це вантажна позакласна станція. У штаті 145 працівників. За добу тут вивантажується близько 650 вагонів, а завантажується близько 100. Станція Берегова працює із вантажами, які перевалює порт Южний. Зараз вже два парки, в одному 6, в другому 9 колій. Обсяг перевезень дуже великий. Раніше всі вагони писалися вручну на папері, а зараз весь щодобово 1000-1200 вагонів на станції обертається. Все це в електронному вигляді. За допомогою комп'ютера є дуже багато ресурсів, інтернет-ресурсів, в яких ми можемо по номеру вагона знайти, де вагон розташований, з яким він вантажем, його технічні характеристики. Станція Берегова є одною із 7 станцій, яка входить до дирекції залізничних перевезень в організації взаємодії портів і припортових станцій. За показниками 2019 року Берегова є одною з кращих за ростом прибутку, зазначає керівництво дирекції та Одеської залізниці. Щодо станції Берегова, це є ключовою станцією по обслуговуванню припортових станцій по своїм об'ємам перевезення. У нас прямо в першу чергу на забезпечення експортно-імпортного потенціалу країни. Перелоця в першу чергу там Окатиші, Руда Залізнорудна. Також працюють підприємства, які забезпечують олійне виробництво. Якщо брати взагалі об'єми по перевалці вантажів по дирекції, у нас є суттєве збільшення при порівнянні з попереднім роком на 13%. За результатами року у нас збільшена перевалка на 110 тисяч вагонів по порівнянні із попереднім періодом року. Вони отримали доходних надходжень на 27% більше, ніж це було у 2018 році. Від перевезень, наприклад, вони здобули 605 мільйонів гривень, що на 121 мільйон більше, ніж це було у тому році. Також перевалка, загальна перевалка та обробка вагонів зросла на 18% та склала 205 тисяч вагонів в цьому році оброблених. 29 грудня станції Берегова виповниться 35 років. Валентина Кушнір стояла у витоків її розвитку. Валентина Михайлівна пригадує, як зустрічала тут перший потяг рівно 35 років тому. Я була якраз 29-го з ночної зміни застави. Снега було дуже багато, мороз був. Я еле добралась сюди. Приїхала в Южний, муж потім на машині мене сюди привез. Здесь уже все с отделения были, ждали. И первый поезд ждали. На посту ИЦ нам поставили один стул, пульт. Ну, пульт не работал тогда еще, курбелями переводили стрелки. И был он главный ревизор Даус Генрих Германович. И вот мы с ним, это ревизор и я, были на посту. И принимали первый поезд. На четвертый путь зашел. Тогда вывозные
тепловозы возили, и нумерация была, по-моему, 3905-м зашел этот поезд. 10 вагонов шихты приняли на четвертый путь. Наразі планується розвиток інфраструктури станції Берегова за рахунок будівництва нових колій. Це дасть змогу збільшити вантажопотік. Про це розповіло нам керівництво Одеської залізниці. Але напередодні свята не лише про плани. Працівники та пенсіонери отримали подарунки з нагоди ювілею станції.